Вчора у Тернопіль повернулися чемпіони світу із кікбоксингу. Чотири спортсмени поїхали на змагання у Італію і привезли усі золоті медалі. Серед них є і дівчина. Отож, сьогодні матимемо можливість не лише поспілкуватися з ними, але й подивитись, як проходить їхнє тренування. Худзій Василь виступав у віковій категорії 19-25 років, а у ваговій – до 86 кілограмів. Кікбоксингом займається більше 5 років, розповідає, до того часу участі у чемпіонатах такого рівня не брав. Тож 12-й чемпіонат світу з кікбоксингу за версією ВТК – для нього перший і вдалий старт. Під час чемпіонату провів 3 бої, з яких переміг російського спортсмена. Тим більше, виходить, 2 дні у нас дорога була, заки адаптувалися, клімат-контроль. Ну, все просто асоціація. Плюс ще вагова категорія, чуть трошки з вагою були проблеми. І так виходило, що трошки тяжко було з тим всім. Тяжко спершу, як починається боксувати, перші бої фінальні. Середина – це так вже. Перші і останні – самі тяжчі бої. По фіналі ти зустрічаєшся з самим тяжчим, а з перших боїв – найпогідніше починати. Ніколи не любив перших боїв. Максиму Грейцеру 17 років. Попри юний вік, він став чемпіоном світу із кікбоксингу. Виступав у категорії юніорів у ваговій категорії плюс 91 кілограм. Перших 2 поєдинки переміг достроково. Спочатку його суперниками були спортсмени з Швеції і Марокко, а у фінальному, дуже сильному напруженому поєдинку переміг спортсмена із Бельгії. Кікбоксингом Максим займається 2 роки, до цього вправлявся у дзюдо. Каже, надалі планує розвиватися у тому ж напрямку. Далі займатися, тренуватися, досягати щось більшого. Ви хочете, щоб це стало вашою професійною кар'єрою? Думаю, так. Будемо пробувати далі тренуватися, далі їхати на змаганнях, далі виступати. Серед спортсменів, які поїхали на чемпіонат, була і дівчина Любов Дереш. Запевняє, кікбоксинг – це не лише вміння захищатися, а й спосіб проявити себе. Каже, у повсякденному житті не доводилось застосовувати свої бойові навики. А от на чемпіонаті світу зуміла побороти спортсменок з Ірландії та Америки. Перша була ірландка. Там трошки інший. Спочатку буває такий психологічний бар'єр, але потім, як вже виходиш в ринг, то все міняється. Ти собі згадуєш, що ти планував, як провести бій. І так, деколи буває, що не спрацьовує, то просто під цей підтусовуєшся під бій. А потім американка була, то з нею трошки легше було, вона менше ростом була. Чемпіони завдячують свою перемогу не лише старанним та виснажливим тренуванням, кажуть, це результат роботи тренера Олександра Дульнева. Тренер розповідає, наші кікбоксери були представлені 2 віковими категоріями. Одним із переможців став Данило Рибченко, який закінчив фінальний бій нокаутом з представником Македонії. Найскривіше в цих змаганнях виступив юніор. Наш 51 кілограм Данило Рибченко, який полуфінали фіналу виграв нокаутом в першому раунді. В полуфіналі виграв француза, а в фіналі спортсмена з Македонії. Ручки, Даня, отак! О! В результаті перемоги спортсмени отримали привітання та грошові винагороди від Федерації кікбоксингу Тернопільської області. Ми посіяли з вами, посіяли, так? І сьогодні ми зібрали надзвичайно прекрасний врожай. Я думаю, що це кожному зрозуміло. 12-й чемпіонат світу з кікбоксингу за версією ВТК відбувся у місті Маріна ді Карра, Італія, з 25 по 31 жовтня. Українську збірну представили 45 спортсменів, серед яких і учасники з Тернопільщини. Загалом участь у змаганнях взяли 86 країн, а це 1300 учасників.